Друге пленарне засідання сесії Виноградівської міської ради розпочали з пропозиції міського голови Степана Бочкая про створення кодексу з депутатської етики. Етична поведінка депутатів – це необхідний чинник справжньої демократизації політичного життя не тільки країни в цілому, а й окремо взятої громади, зокрема. Становище депутата вирізняється не тільки широкими можливостями для впливу на формування суспільної ситуації, але і надзвичайною мірою відповідальності. Зрештою, саме комісії з питань законності правопорядку депутатської діяльності та етики було доручено розробити кодекс депутата Виноградівської міської ради. Після цього міські обранці перейшли до порядку денного. На їхній розгляд було винесено кілька рішень стосовно вступу міської ради у права засновництва ряду комунальних закладів. І якщо перехід Виноградівського районного бюро технічної інвентаризації у підпорядкування міста влаштував усіх депутатів, то рішення, які стосувалися закладів освіти та медичних установ, викликали дискусії. У нас є певні побоювання, що ті чи інші передачі прав засновника до Виноградівської міської ради зможуть спричинити негативний фінансовий наслідок для платників податків, а саме мешканців територіальної громади, які проживають в межах даної громади і щорічно сплачують податки. А саме, мова йде щодо виділення 8 мільйонів гривень на послуги по енергоносіям для Виноградівської районної лікарні. На рахунок 8 мільйонів, щоб прозвучало, тож було доведено на комісії, що всі інші ОТГ, які будуть надавати, отримувати послуги від цих вищевказаних комунальних, вони будуть по договору сплачувати ті енергоносії. На рахунок особових справ, що ви говорите, так само. Тобто є процедура передачі тих особових карток, то не треба закріплювати рішенням сесії депутата, да, міської ради. Тобто я вважаю, що ці доводи, які прозвучали, вони зараз не є для того, щоб ми не прийняли дане рішення. Питання фінансування навчальних закладів та центру обслуговування закладів освіти чи не найбільше зацікавили депутатів. Керівнику фінансового управління районної державної адміністрації на вимогу обласної державної адміністрації передані розрахунки по всіх 4 ОТГ. І Королево, і Петрово, і Вилок. Те, що стосується утримання по заробітних платах, по технічному персоналу і по педагогічних працівникам. Те, що стосується капітальних податків і балансової вартості будівель по завершенні або по втручанні в неї, так само воно може бути виведено тільки вже на кінці бюджетного періоду. Постановлено сьогодні це не може бути виведено. Воно може бути виведено до, ну, на кінець січня вже буде кінцевий формат, як вибудовується ці. Зрештою, після довгих обговорень та суперечок рішення прийнято. І 19 за. Значить, рішення прийнято. А вже 29 грудня планують провести третє пленарне засідання сесії, на якому розглядатимуть бюджет.